Всім доброго дня. Сьогодні у нас 24 квітня 2016 року. Ми знаходимося в місті Чернівці. І сьогодні наше місто Чернівці приймає Кубок України по бодібілдингу фітнесу Національної федерації бодібілдингу фітнесу IFBB. І сьогодні хороше якісне свято. Сьогодні не просто свято, сьогодні ми відновлюємо бодібілдинг на Буковині, тобто в Чернівцях, тому що в 89-му році останній раз проходив Кубок України саме в Чернівцях. Через 20 років з того часу ми відновлюємо нашу історію і надаємо бодібілдингу новий розвиток до нових вершин, до нових сил. Дякую компанії «Спортфактор» за вагомий внесок розвиток бодібілдингу не тільки в Чернівцях, але й в Україні. Також запрошую всіх бажаючих учасників, спонсорів, меценатів і виробництва харчування, дистриб'юторів. Наші змагання відбуваються в листопаді «Золотий бук». Це також наші змагання в Буковинські за історію, які ці змагання проходили в 89-85-х роках. Ми також відновлюємо історію. Будьте з нами, будьте кращими, будьте спортфактором.